О, 89-й знімаємо. Заїхати. Автопарк на вулиці Мурахідна, перевізник «Приватавто Люкс», маршрути 89, 82, 63. За час перебування знімальної групи на території контрольно-технічного пункту жоден водій маршрутного таксі не заїхав на оглядову яму. Згідно інструкції, алгоритм наступний – технічний, медичний, огляди, печатки в путівці. Підіймаємось разом з керівництвом управління транспорту до приміщення, де ставлять печатки, які дозволяють вийти на маршрут. Минут, наверное, 10-20, як машини заїжджають, заходять, у вас тут відмічаються, яма перегорожена, закрита транспортним средством, ви їх не осматруєте. Як ви можете це пояснити? Механік, який відповідає за справність автомобілів, що виїжджають на маршрути, пояснив ситуацію так. Я вам поясню. Вдарив тиск. Довести? Ось дивіться, що коїться з руками. Ти бачиш? Ось я 5 машин не перевірив, тому що я дійсно прийняв пігулку. Поміряв тиск, він в мене 190 на 110. Це про щось говорить вам так? Окрім технічного огляду транспорту, водії мають проходити медичний огляд. Порядок наступний. Спочатку дивимося візуально на нього, тоді міряємо йому тиск. Тоді є у нас алкотест, який одразу виявляє. І пульс читаємо, все, ставимо печать, що придатний. Як це відбувається, нам побачити не вдалося. Як не вдалося побачити і аптечку. Можете показати мені аптечку вашу? Не можу, бо ще директор не видав. Побачивши журналістів та представників управління транспорту, яму розблокували. І на неї заїхала одна маршрутка. Тут перевіряють стан покришок, ходову, кардан, кермові тяги, наявність вогнегасників та аптечок. Хорош, хорош. А де ти починаєш сопливити радіатор у тебе? Може, вогнетушителя? Скажете, достати, він достане. Пусть, коли її нету. Ну, пожалуйста, все. Список все є, як положив. Вот. Водій спілкуватись відмовився. Та не треба мені знімати. Інформація про виявлені порушення буде врахована під час наступного конкурсу на надання послуг з перевезення пасажирів. Виявлені певні порушення, те, що вами ж зафіксовано, те, що машини не проходять фактичний технічний огляд транспортних засобів, так як яма була перекрита іншим транспортним засобом. Механік знаходився у приміщенні разом з медичним працівником. Водії заходили, просто відмічали путівки. Подальші дії ми направимо лист-припис на фірму перевізника щодо усунення даних порушень і недопущення їх у подальшому. В ході телефонної розмови між начальником управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитром Поповим та директором підприємства «Приватавтолюкс» Ігорем Сільковським останній повідомив, що приїхати на підприємство можливості немає. Зараз він знаходиться у відпустці і не може приїхати для надання пояснень та коментарів. Такі перевірки влаштовують без попередження підприємств-перевізників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини UA Миколаїв.